Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Хочу вам показати і розповісти трошки, як ми вирощуємо перець солодкий і гіркий кожного року. І я дуже задоволений такою посадкою і результатом. Тому що вже перепробували майже всі варіанти, які можливі, і зупинився на цьому. Бо цей спосіб, ну, мені здається, дуже самий вдалий, самий простий, ну і самий надійний, як казалось. І так, в цій розсаді 10 днів. Зараз вона знаходиться ось в такими лоточках. Це, звичайно, лотки, якесь м'ясо було чи ще щось. Можна брати вище, нижче, ну, от трошки нижче. Бачите, перець гострий. Це перчик гострий. Це солодкий. І це солодкий. Це помидорки на ранній врожай. Це баклажани. А це лук ексібішн. Ну, це називається, дав один шанс. Ще новий шанс. Тому що щось рішив також спробувати його виростити. І так. Насамперед, щоб посадити перець, вам потрібно насіння. Ну, я завжди починаю з самого початку. Обрати якісне насіння, таке, як вам подобається, по характеристикам, або щось свого роду, або як деякі роблять, пішли в магазин, перчина, яка сподобалась, взяли її і насіння посадили від неї. Ну, тут ви вже не вгадаєте, який це буде перед, ранній, пізній, або дуже пізній, або дуже, або середній. І так, беремо насіння, воно завжди дуже висушене в пачці. Виробники його дуже підсушують, щоб воно не портилось. Так, беремо насіння, насипаємо його в стаканчик. Що за стаканчик? Насипаємо в стаканчик. Якщо ви дуже хочете мати перець по сортам, то вам потрібно замочувати їх окремо. Ну, це може бути стаканчик або ж такі лоточки з-під яєць кіндерів, або ще якоїсь дрібнички такої, де багато ячеїв, туди насипаєте по сортах, підписуєте там 1, 2, 3, і так же саме на пачці пишете 1, 2, 3, 4, 5, і так насипаєте. Я зразу так ми робили, але для мене не суттєво, які то сорта, аби був гарний врожай. Аби все одно ж, коли висаджуєте, висадите самі кращі, які от, самі більші, самі гарні, самі кращі. І так, висипаєте насіння, і я замочую його в перекисі водню. Сьогодні небагато, ми насипали насіння. Ну, може шприцом набрати, можете з баночки чи столову ложку відміряли, наляли, щоб воно покрило насіння, було покрите насіння. І так витримую півчаса. Це своєрідна така дезінфекція. Дехто дезінфікує марганцем, але у мене, по-перше, його зараз нема. І по-друге, мені здається, що перекись водню то, ну, добре дезінфікує від всяких шкідників. Ну, вже так садимо ми п'ятий рік. І ще перець ні разу не хворів. Тому це мій такий спосіб. Зливаєте його перекисю пів години, перекись зливаєте. Я це роблю шприцом. Опускаємо шприц до перцю, відібрали всю зайву жидкість, вологу, виляли. І сюди наливаєте звичайну чисту воду. І так перець, так сказати, замочується. 4-5, ну, в мене замочується в середньому 3-4 дні. Ну, дивлюсь по самій насині. Якщо вона вже добре, вже не суха, вже така набухша, так сказати, добре вбрала вологу, тоді вже, або не дай Бог, вже починає проростати, це вже все, це треба вже скоро починати працювати. І так, ви замочили насіння 3-4 дні. Потім я беру такий лоточок. Це з-під харчовий лоток. В супермаркеті, може, якісь салати брали, чи ще щось, десь так, вони окремо купують, продаються майже кругом. На дно або бумажну серветку, або тонку тканину чисту відрізаєте. Ось, я тут покажу вам на прикладі. І розкладаєте сіміна, насіння по сортах. Ну, або, як я, солодкий перець окремо, гіркий окремо. Розкладаєте, щоб вони, ну, старайтесь, не, щоб вони один на одного не попадали. Поливаєте трошки,
Верніше, спочатку кладете тканину або серветку, добре проливаєте і розкладаєте насіння. І зверху і оприскуєте. Щільно закриваєте і укутуєте у махровий рушник і кладете на батарею. Якщо у вас батареї ледве теплі, то можете просто покласти на батарею. От я просто на батарею кладу у нас. Ну, якщо у вас є така батарея, яка ледве гріє, то буде дуже добре. Ну, зазвичай не для тепла, зрозуміло, але для насіння буде добре. Це вже в мене старе насіння, прийшло те, яке не взійшло і спорчене. Це просто залишилося, зараз буду його вже викидати. Бачите, там воно почорніло, якісь кольори повіддавало. Напевно, такого кольору був перець чи ще щось. Це все, це воно таке стояло і проростало гарно. Ну, це там і було насіння, таке я просто дав йому шанс. Бо було якесь чорне, не чорне, бо з різних пачок висипалося і були різні. Не хотів втрачати, так би мовити, сорта. І так. Ви поклали на батарею і забуваєте про це насіння мінімум на сутки. Пройшли сутки, відкриваєте, дивитесь, провітруєте, щоб насіння трошки, так би мовити, подихало. Дивитесь, якщо вже насіння починає проростати, так можна сказати, з'являється петелька, або вже майже добрий курінець, берете якусь ємкість, можна таку, можна такий лоток, ну, такий. Берете, як я роблю, я беру насінину, беру пінцет, беру насінину, будемо думати, що воно проросло. Беру насіння, дуже не стискайте. Або зразу все, що попросила, я на долонь собі викладаю насіння. І потім беру, засипаю лоточок землею. Бажано для розсади. Беру насінину і вкладаю її в землю. Ось так. Якщо там дуже маленький курінчик. Якщо там вже добрий курінець, спочатку накладаєте землю, потім я беру паличку для суші, ну чи звичайно якусь другу паличку, чи обратну сторону пінцету, і роблю такі канавки. Так тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Ну не глибоко, десь на сантиметр. Тон-тон-тон, пройшли. Взяли трошки, проляли, небагато. І, опять же, беремо пінцет і по цих канавках розкладаємо. Тон-тон-тон. Обережно. Потім я не засипаю. Земля і так розпущена добре. Я потім беру пульверизатор. Добре все, пробризкую. Земля сама закриває. Беремо целофановий кульок. Кладемо наш садочок з майбутнім перчиками на нього. І щільно зав'язуємо. Робимо так званий парничок. І убираємо в тепле, світле місце. Ну, або хоча б на сутки просто в тепле місце. Тому що ще воно не проросте, а на другі сутки вже почне проростати. Так само раз в день треба відкрити, провітрити. Бо все ж таки там волога, воно від тепла буде конденсат. І це таке саме. Далі ми... це на 10-й день. Якщо у вас проростає перчик і така насінова шапочка з-під насіння, якщо вам видно, лишається. Не треба панікувати і такого рвати, як попало, і все. Беремо пульверизатор, добре збризкуємо наш перчик, увлажняємо його, зволожуємо, і беремо цю наш росточок, одною рукою тримаємо, а другою знімаємо цю насінову шапочку. Все. Ми так само допоможемо. Якщо ви її не знімете, то, скоріш за все, перчик цей не справиться. Бо із-за сухого повітря вона засихає, присихає і все. Ну, це при такій розсаді це таке часте явище, що вона підсихає, тому що повітря сухе, бо вони стоять під фітолампами і трошки підсихає. Але все. Добре. Бачите, ще маленькі вилази. І все. І просто кудись можете викинути чи назад кинути. Це така річ. Ну, добре зволожте, щоб вона намокла.
І так, що ми робимо далі? Звичайно ж, у такому вигляді вирощувати розсаду не бажано. То добре її пророщувати, щоб все зійшло добре. В такому способі саме краще сходи сімена перця. Бо сімена перця, насіння, воно дуже туго схоже. А в такому способі воно добре проростає. Воно і замочене, наволовується, і зволожується, і добре проростає. Що ми робимо далі? Ви можете взяти стаканчик з-під сметани, наприклад, чи якийсь більший стаканчик, чи менший. І, якщо по сортах тягнули, насипаєте його землею з половину. І робите трошки углублення. Берете звичайну вилочку, ну або може у вас якийсь спеціальний такий набірчик садовода-огородника. І кожен росточок, кожну перчинку берете, піддіваєте вилочкою обережно, щоб трошки лише все ком землі. То, що там коріння може десь дьорнутися, це нічого страшного. Перцю це воно взагалі не страшно. Багато читав, дивився, боже, над тим перцем трясуться, бояться. Перець це таке створіння, що не таке, як, звісно, томат. Але, не такі, як помідорки, але їм для нічого страшного. Саме головне, не дуже заглибувати ці насінові листочки. Якщо вона переросла, то трошки треба заглибити. Якщо в такому вигляді, бачите, цоху, то з половину. Ну, тако, і ви лишаєте на поверхні. Трошки підтискаєте, все. Можна в такий стаканчик посадити, в такий стаканчик, в такий. Я пересаджую ось такі лотки для розсади. Це такий лоток шов, ще в ньому були стаканчики. Вони такі маленькі, вони зручні, але це потім треба буде їх все одно перевалювати в більшу ємкість. І мені таке не сподобалось. Я краще, мені сподобалось ось в такому варіанті. А ще краще, якщо він буде трошки вищий. Сюди насипаєте землю, робите собі канавки. Ну, десь на цю площину раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, ну, шість, сім. Ну, 30-35 перчин у вас буде добре і достатньо буде ємкості. Насипаєте, робите, берете вилочкою, кожну перчинку пересадили, загнув, все. У вас цього лишається до висадки розсади вже на її постійне місце росту і плодоношення. Я так роблю. І кожну року гарно перець. Їй не треба тої всякої возні. Стаканчик, стаканчик, перестаканчик. Можна сіяти насіння зразу в землю. Цей варіант нам не підходить, бо воно дуже погано сходить. Того року я розгубив дуже багато гарного насіння. Виписав собі насіння з інтернету, в гарного розводчика. Рішив посіяти просто в землю. Тому що подумав, що в мене багато часу, і якраз не буду його ніяк стимулювати. Це було ще в січні. Думаю, якраз воно собі 2-3 недільки постоє, звичайне проростання буде. В ітоге все потім пішло в мусорку. Тому це і саме найкращий спосіб. Ми робимо тако. З помідорами же ж я не бавлюсь. Це от посадили ранніх помідор, скільки тут, 5 штучок, для раннього споживання. Розсаду з помідор я не саджу, бо я не люблю цього граня. Тому що зробили перевірку і зробили висновки. Про те, як я саджу помідори, я вам потім розкажу. З розсаду я не граюся. І кожного року гарні помідори. Я їх зразу висіваю в теплицю, коли вже земля прогріта. Це середина березня. Дуже добрий спосіб, мені дуже сподобався. А так, бавишся з ними, з цими стаканчиками, з тими помідорами. Вони витягаються, ну, то так само. Вже цього витягнулось. І воно ж все ж стоїть під лампою. Вже витягнулось. І що хочеш, то й роби. Ну нічого, вже потім розсажу трошки їх в стаканчик, це так, для раннього споживання. Трошки поляли. Поливаю чистою водою. Через раз. Поливаю два рази в неділю в середньому. Якщо не можете дивитись по землі, ні в коїм случаї не заливайте, щоб воно не гнило. Краще, добре, якщо у вас є дренажні отвори. Але я в такі лотки їх рідко роблю. В цьому є, в цих нема. Тому починається цього грязь, воно розливається, виливається. Ви поляли, подивилися, що трошки земля зволожена, і цього досить. Заливати не потрібно. Якщо ви бачите, що вже капає і все, що не дуже, то може загнити вас корінці. Тому не перебарщуйте, не переливайте.
Цього робити взагалі не потрібно. І все. Поливаю чистою водою, через раз доливаю якоїсь добрива для розсади, яке підживлює і корінневу систему, і можна по листю. Поляризатор набираю, ну, по інструкції, все по інструкції, щоб трошки дати якихось мікроелементів, вітамінчиків і так само підживити нашу рослинку. І все, ось в такому вигляді розсада в мене, як зійшла, десь знаходиться 2-3 неділі. Потім пересаджую і цей лоток і відправляю, ну, якщо вже погода дозволяє, і відправляю в теплицю. Якщо ще погода не дозволяє, то вона ще трошки тут побуде, тоді як стане вже, уйдуть ці заморозки. І тоді вона перейде в теплицю. Так що можете обрати собі любий спосіб або скористатися моїм. Це перевірений і надійний спосіб. Добре сходи. Дивіться, коврик, каже, рослинка там, на землею насіялась. Гарна здорова розсада. Головне, її не переростіть. Поки їй ще все хватає, а потім їй буде вже не хватати, і вона буде дуже загущена. Це не дуже тяжко робиться. Але є результат. Дякую, що подивилися це відео. Миру вам, всього найкращого і бережіть себе.